Далі повідомлення за кордону у Лівії поцілили у посольство України. Про це повідомив посол Микола Нагорний на своїй сторінці у Фейсбук. Дипломат припустив, що це було випадкове попадання міни або зенітного снаряда. Ситуація в Лівії досить складна. Країна намагається відновити політичну стабільність того часу, як був повалений і вбитий Муамар Каддафі. Політичні фракції не можуть домовитися про створення уряду національної єдності, а численні збройні угруповання борються за територію.